Українські військові втричі менше гинуть від поранень в зоні АТО, ніж бійці НАТО під час операції в Іраку. І все завдяки злагодженому медичному забезпеченню та високій кваліфікації наших лікарів. Їхню професійність та самовідданість визнають і в Міністерстві оборони, і президент Порошенко. Своїм указом він нагородив 13 вінницьких медиків, які не лише рятують життя вояків, а й на власному досвіді знають, що таке полон та поранення. Про героїв медичної служби та тих, кому вони допомогли. Далі у сюжеті Ростислава Зарубінської. 43-річний полковник медичної служби Ігор Марцинковський в числі інших 5 вінницьких лікарів отримав орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. На його рахунку врятовані життя майже 80 поранених. Служу українському народу. Хірург майже 3 місяці в польових умовах оперував поранених бійців. Люди поступали із серйозними ушкодженнями у стані травматичного шоку. Були важкі поранення. Коли людину вражало осколками града, скажімо так, було поранення і голови, поранення грудної клітки з пневмотораксом, і поранення живота з випадінням кишечника, і відриви рук, і відриви ніг. За час роботи в зоні АТО довелось побувати і в оточенні. Впродовж 3 тижнів його лікарська бригада знаходилась у кільці противника під Червонопартизанськом Луганської області. І сумом каже, до жахіть війни людина поступово звикає. Інколи навіть часу немає відчути страх. Коли привозять 20 поранених, ти вже про обстріли не думаєш. Да, дійсно, над тобою висить цей меч, що треба себе теж берегти. Але приходиться виконувати в таких умовах свою роботу. Полон, поранення і навіть смерть лікарів цій війні розділяють долю нацгвардійців. За словами начальника військово-медичного департаменту Міноборони Віталія Андронація, в ході АТО вже загинуло кілька медиків. За його словами, терористи цілять по машинах з Червоним Хрестом. Я знаю 2 випадки, коли лікарі були вбиті снайпером під час надання медичної допомоги пораненим. У мене є маса випадків, коли спеціально розстрілювали санітарні машини, в якій також загинув медичний персонал. Серед загиблих і лікар, що надав першу допомогу 19-річному Сергію Ананіву. Солдат-контрактник отримав поранення в ногу. У складі колони виходив з оточення під Іловайськом. Пам'ятаю, що рятівника звали Віктором. Було йому трохи більше 30. Їхали в різних машинах. Нашу колону вже розстріляв, ми, мабуть, чули. 1500 чоловік їхало, тільки 500 вижило. Про смерть лікаря хлопці повідомили пізніше. На те, що виживе сам, навіть не сподівався. З російського полону його визвали в Червоний Хрест. Зараз Сергій очікує на 2-ту операцію. В клініці інтенсивної терапії знаходиться до 10 ранених. Це середні, крайні, тяжелі ранення. Це тяжелі політравми з пораженням грудної полості, брюшної полості. Є хлопці, яких ми вже оперували по 5-6 разів. Наразі в госпіталі щотижня проводять до 70 операцій пораненим. Як і в яких умовах надають їм допомогу, побачив очільник військово-медичного департаменту. Після оглядин визнав високий рівень медзабезпечення. Вінницький госпіталь у нас один із лучших, тебе тут зробили як новенького. Так що вернешся. Дякую. Все буде добре. Відтепер військові медичної служби центрального регіону мають і сучасний аеробус. Його доставили до госпіталю задля комфортного перевезення лікарів в зону АТО. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».